Вітаю вас, шановні наші телеглядачі. Як завжди, вітаю вас щиро і сердечно. І відразу хочу сказати, що ви всі, хто дивитесь програму «Свою Україну любіть», прилучаєтесь до відзначення на державному рівні тисячоліття від дня упокоєння великого київського князя, рівноапостольного князя Володимира. Ще в лютому місяці цього року президент України підписав указ про відзначення цієї дати. Ну, а ми з вами не можемо обійти це стороною. Отже, 1000 років тому, у 1015 році, відійшов у вічність той, хто просвітив і охрестив середньовічну українську європейську державу – Київську Русь. З того часу багато вже написано про князя Володимира, але найперше, я хочу сказати, це було згадано у знаменитій книжці митрополита Ілларіона, першого українського митрополита, в його знаменитій книжці «Про закон і благодать». Похвала Володимирові. Хвалить же похвальними голосами римська земля Петра і Павла, від яких увірували в Ісуса Христа, Сина Божого. Азія Ефес і Пати хвалить Івана Богослова. Індія Фому, Єгипет Марка. Всі землі і міста, і люди шанують і прославляють свого вчителя, що навчив їх православної віри. Похвалімо ж і ми по силі нашій, учителя нашого і наставника, що сотворив великі і дивні діла великого князя землі нашої Володимира. Весь світ хвалить Володимира. Є церкви його імені, де пошановується наш рівноапостольний князь. Є пам'ятники, які нагадують про те, що саме князь Володимир ввів і не просто ввів на рівень, а достойно прославив свою рідну землю, нашу з вами рідну Україну. Ось тут на церковному календарі ще в 1972 році показана церква Ольги і Володимира, яка знаходиться в Сполучених Штатах в Чикаго. Хочу сказати, що є й пам'ятники по білому всьому світові князі Володимиру, але назву тільки один із них, який стоїть у Лондоні зовсім недалеко від посольства України у Великій Британії. Шановні телеглядачі, з особливою приємністю я хочу сказати, що зовсім недавно на ознаменування тисячоліття упокоєння князя Володимира відкрили ще один пам'ятник в Європі. І сталося це в Польщі, в прекрасному місті Гданськ. Треба відзначити, що серед присутніх на відкритті пам'ятника була і творча група ХОДТРК «Поділля Центр», режисер Лідія Герман і режисер монтажу Любов Курманська. Ось матеріали ними представлені. Прошу до вашої уваги. Участь в урочистостях взяли представники духовенства, представники польської влади, посольства України в Польщі, кількасот українців, які мешкають на півночі Польщі. Були на відкритті і українські журналісти, що брали участь у 6-му міжнародному телерадіофестивалі «Калинові мости», який проводився з метою ознайомлення із досвідом євроінтеграції Польщі в різних сферах суспільного життя, діяльністю українських громадських організацій на теренах Армінсько-Мазурського воєводства. Пам'ятник хрестителю Руси України князеві Володимиру Великому встановили у польському місті Гданськ поряд із греко-католицькою церквою Пресвятої Богородиці і святого Варфоломія, що знаходиться в центральній частині міста. Свято, у тому числі і молебень до святого Володимира і Ольги та архієрейську літургію, очолив владика Вроцлаво-Гданський Володимир Ющак. Це пам'ятник Володимира, хрестителя Русь України, має пригадувати кожному з нас, де наше коріння, де є початок нашого християнства.
християнства. Звідки ми вийшли? Де ми повинні сягати зором, пам'яттю, молитвою, коли говоримо про своє християнство? І то незалежно від того, де ми є. Ініціювали встановлення пам'ятника парафіяни місцевої української греко-католицької громади. Вони приурочили подію до тисячоліття від дня смерті Володимира Великого. Радість з приводу встановлення у Гданську пам'ятника князеві Хрестителю висловив присутній на святі маршалок польського сенату Богдан Брусевич. Гданськ є гостинним містом, що Гданськ є відкритим містом, відкритим на тих, хто разом... Відкриття цього пам'ятника засвідчує, що Гданськ є гостинним і відкритим містом. Відкритим для тих, хто разом з поляками, католиками творить це суспільство. Я дуже радий, що греко-католики мають не лише свою святиню, але й дуже важливий пам'ятник своєї державності. Я радію, що матимете місце, яке буде нагадувати про витоки української державності. Że Ruś Kijowska związana była z chrztem. Życzę wam spokoju dusza, duszy. Życzę wam duszewnego spokoju, a Ukrainie miru. Życzę, aby щоб та агресія закінчилася, а тих людей, які її спричинили, просвітив Святий Дух, Дух Święty, а також Святий Володимир. Президент міста Гданськ Павел Адамович наголосив, що сучасна Європа потребує двох легень – західної латинської і східної греко-католицької і православної. Гданськ на мапі Європи в культурі європейській появився з роком 997 попрез місію християнізаційну Чеха. Гданськ на мапі Європи у європейській культурі з'явився у 997 році і став відомим завдяки християнській місії Чеха, святого Войцеха. Ми дуже раді, що поряд із святим Войцехом маємо хрестителя Руси України, святого князя Володимира, який через свій пам'ятник, через свій образ буде нагадувати гданцям і гостям міста сьогодні і в майбутньому, що Європа складається з двох легень. Як говорив папа Ян Павел ІІ, західної латинської і східної греко-католицької та православної. Бо Європа – це єдність, і одна легеня не може діяти без другої. Кожна спроба їх розділити закінчиться для Європи погано. Сьогодні цей пам'ятник поставлено і освячено в особливий момент, коли Україна бореться за великий історичний вибір, який в X столітті утвердив князь Володимир Великий. То вибір Європи. Це європейський вибір, і я дуже тішуся, що греко-католицька громада змогла
матеріально і організаційно подужати, щоб цей пам'ятник постав у Гданську, у старому місті. Аби вказував нам дорогу. Всього доброго для вас. Щоб святий Володимир ним указував шлях. Інтегральна Україна. Дякую. Це дійсно надзвичайне свято цілої Польщі. Тут, в Гданську, вільному Гданську, ми сьогодні відкриваємо, посвячуємо пам'ятник святому Володимирові, так як це згадав пан президент, який получив, з'єднав цілу Європу. Так направду це святий Володимир причинився до цього, що ціла Європа сталася цією християнською Європою. І тут якраз сьогодні маємо це велике значення не тільки відкрити цей символ, але дати засвідчення цілому народові, що в Польщі ми, українці, йдемо цією християнською дорогою. Тому це так сильно важливе. Я дуже вдячний, як представник Сойму Речі Посполитої Польщі, вам, всечесний владико, всім отцям, що сьогодні цей чудовий момент наступив в присутності так важних гостей. Голова об'єднання українців у Польщі Петро Тима назвав відкриття пам'ятника Володимиру Великому черговим знаком присутності українців у Гданську. Українці будують свою ідентичність на фундаментах християнської віри, на фундаментах, які заклав Володимир. Додам декілька слів про ці гданські фундаменти, тому що не лише в тому вимірі історичному, причиною, що пам'ятник Володимира з'являється в Гданську, ці причини є в давніх віках, коли через Гданськ в Європу попадало збіжжя з України, коли в міжвоєнний період в Гданську було консульство Української Народної Республіки, були студенти з українських земель на Гданській політехніці. Це все знаємо з підручників історії. І вже в 80-х роках тут у Гданську почалися наукові конференції, де говорилося про християнську традицію Київської Русі. Ці конференції проводилися в стінах Гданського університету, концерти церковної музики в багатьох гданських костелах. Українська громада Гданська була активною і завдяки тому Гданськ став також посередником в контактах між польською опозицією, між Солідарністю, а українською опозицією. Пам'ятник святому Володимирову в Гданську, другий після лондонського, що встановлений в країнах ЄС, має висоту 4,5 метри. У лівій руці святий Володимир тримає великий трираменний київський хрест, а у правій – мініатюру десятинної церкви, яку збудував у Києві у 996 році. Автор цього монумента – український скульптор із Чернігова Геннадій Єршов, який вже багато років мешкає у Польщі. Подія велика і для України, і для Чернігова, і для Гданська. Ну, тішаюся, що можна було долучитися до цієї роботи. Володимир, він якби святий, який єднав Європу, який, може, колись воював, а потім став святим за інші свої думки і чини. Так що хотів добро вложити в цю роботу. Цей пам'ятник має кожному з нас нагадувати, де початки нашого християнства, звідки ми вийшли і куди маємо сягати зором, пам'яттю. Шановні телеглядачі, програма «Свою Україну любіть» разом з вами пошанувала дату, яку ми відзначаємо на державному рівні. Тисячоліття упокоєння київського князя, рівноапостольного князя Володимира Великого.